Ух, друзі є. Тільки я впустив якогось клювання. І такий гарний карась на опускання. Зразу клюнув. Друзі, тут клює. Тут клює. Ось, друзі, отака ось мормушка маленька, це номер другий, якщо не помиляюсь. Друзі, бачите, який туман зараз на ставочку. Народ, всім здорово, ось приїхали знову на риболовлю, на карасика. Приїхали у трьох, сьогодні бачите така погода. Туман такий, стоїть відлига, дуже сильна відлига, десь зараз плюс 3, там далі придають до плюс 7 градусів. І ось приїхали спробувати половити карасика, тому що далі ще плюси такі до плюс 10, і можливо, скоріш за все, лід скоро зійде. Так що поки є можливість половити, будемо намагатися це робити. Сьогодні буду пробувати дві тактики. Це активний пошук карася. Так, з однією уткою десь буду бігати, шукати активного карася. Ну і в камеру, звичайно. Камера дуже допомагає в пошуку рибки. Ну і друга тактика – це пасивна тактика. Просто пару уток на постої поставити і чекати клювання. Побачимо, яка тактика сьогодні спрацює. Людей, як зазвичай, тут дуже багато, куча машин. Всі бігають, шукають рибку. Ну, в принципі, непоганий тут карасик такий. Розмір 150 плюс-мінус грамів. Такий жарьошний варіант, класний. Так що все, друзі, приємного перегляду і погнали шукати рибку. Так, друзі, ну що ось. Отак поки що хожу, шукаю рибку з камерою. Поки що плотва тільки плаває. І все. Карасика щось не видно. Будемо шукати активну рибку. Не. Майже 11 година, поки що карась не клює. Так от бігаємо, шукаємо. Ростик одного піймав на постой. У мене поки що клювань не було. Щось так, не дуже він активний, але сподіваємось, трохи проклюне. Зараз вирішив чайку попити. Погодка сьогодні така класна, в принципі, вітру немає. Поки що карась не клює. Хоча, ну, так, в камеру видно, рибка є. Хоч не багато, але є. Друзі, була клювака на постой, ну, прозівав. Ось, друзі, клювання. Нарешті дочекався. Перший карасик на постой клюнув. Поки я там бігав з камерою, шукав карася, ось він підійшов. Ось, бачите, мормушечка така в мене чорненька, маленька. І взяв. Можливо ж, якось розклюється. Так, ось, друзі, коли тут ловиш отак в лозі, в камиші, то обов'язково з собою треба мати отакий ось відцеп,
щоб доставати. Буває часто дуже і карась заводи, та й просто мормишку, поки випускаєш, зацепив. Так що обов'язково відчеп. Так швидко і дістав. Друзі, клювака. Поставив, так підняла, блін, і прозівав. Дуже класна покльовка була. Так аж прям викладувало, ну. Чомусь не засікся. Так, що хочу сказати, сьогодні карась дуже в'яло клює і клює тільки на постой. Реально, ось на гру пробую, бігаю, в камеру є, карась стоїть над лункою, ну, не клює, реально, на гру не клює. Отак, якщо ставиш, то, ну, буває, в принципі, якась клювака може бути. На гру взагалі не хоче. Так що сьогодні такий він дуже пасивний. Реально щось клювати не хоче. Ух, є, друзі, ось він. Такий дрібний тут карасик. Ось, все-таки він є. Це я пам'ятаю, тут минулого разу Ростик піймав також два карася. І а вон піявочка навіть. Дивіться, друзі, піявка якась на карасі. Ось він такий реально пасивний. Так, друзі, ну це такий, ой, карасик дрібний. Хай пливе, підростає. Давай додомку, Карасєвич. Такий наживця якраз на гарну щуку. Давай пливи. От, друзі, є клювання. Нарешті дочекався. Ух, непоганий такий. А, блін! Зійшов в самій лунці. Вроді видіжка була нормальна, щоб він заглотив, да? Да. Ну, давай. Оп. Блін. Друзі, була класна клювака, ну не засікся. Давай ще разок, де ти там стоїш? Друзі, вірняк підняв дуже сильно, повинен бути, є, ну щось дрібний такий, дрібнуватий карасик, ну, вже на вірочку дуже довго чекав, поки підняв і тримав, і ось засікся все-таки, третій карась на сьогодні. Друзі, клювання ще, підняв і є. Є карасик, ось, оп, другий з цієї лунки. Ну, такі клюваки стали поактивніше. Я вам скажу, зараз вже після обіду і трохи-трохи реально почав клювати карась. Да, друзі, сьогодні більше ось працює тактика. Ну, як у мене, тактика на постой. Хоча ось у Ростіка там і на гру теж бувають. А в мене щось бігаюсь цілий день сьогодні на гру, взагалі не було клюваку. Це як залишаю на постой, так є клювання. Довбанув. Ось він є. Клювака була чітка. Такий удар аж до дух. Я аж в руки відчув, як на спінінг. Клас. Друзі, ще клювака, блін.
розівав. Знову класна клювака тут з цієї лунки, вже третій раз на постої. Ну, прозівав, відійшов. О-о-о. Ну давай, давай, давай. Стоїть там. Ну давай, пограємо зараз. З тобою зараз пограємо. Не хочу. На гру не хочу. Може з'їв, правда? Та ні, не з'їв. Три мотилька я цепляв. Все на місці. Класно, так знову клюнув і... Бліна, ніфіга. Друзі, клювання. Знову, оп, і є. На постой. Ось такий гарний карасик. Ось, друзі, дивіться, який класний, а? Такий грамів 150 десь клюнув. Ну, клювака така була класна, чітка. Підняв дуже гарно і засікся. Це десь вже четвертий з однієї лунки. Третій, напевно. Ось, друзі, отака ось мармишка маленька. Це номер другий, якщо не помиляюсь. Така вона була срібного кольору, ну вже з часом потемніла. І ось сьогодні на неї якось більше клює. Так, і став я по три мотиля чіпляти, щоб побільше. Ну давай, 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 давай ще. Оп, блін. Класно, друзі, така клювака була і знову мимо. Іначе і чекаю вже, ну щось, якось він вяло бере. Друзі, яка клювака. Ну, давай ще. Таке щось незрозуміле, як окунь. Ох, блін. Може, реально окунь клює. Вон, друзі, бачите, який туман зараз на ставочку. Реально така видимість дуже мала. Наче так і рибаків немає, хоча там рибаків просто тьма. Зараз вже пів четвертого. Так от десь годинку карасик проклював трохи і затих. Ну, можливо, ще, Рості каже, ще будуть якісь клюваки, так що ще почекаємо. Друзі, ось клювака й була, дочекався, але прозівав. Поки чай там пив, дивлюсь, кивок так підняло дуже сильно і бросив. Ну давай, будеш добирати чи ні? Ух ти, блін, чого ти не впав? Ну, і що? А то і все. Щось пошевелив і бросив. Ну давай, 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 давай. Підіймаю, друзі. Оп! І карча. Ростик, давай цеп. Ні.
Ух, друзі, є. Тільки я впустив якогось клювання. І такий гарний карась на опускання. Зразу клюнув. Шостий мій. Отакий, ну, це самий крупний на сьогодні. Ось дивіться, яка мармишечка. Це вже крупніша. Ота, що я вам показував, ну, крупнішого розміру. Така ось, це ще новенька. Така срібляста чи золотиста. Срібло з золотом. І ось такий гарний карась. Ох ти, друзі, тут клює, тут клює, а тут дрібний, як я й думав. Ось такий дрібний карасик задрачував мене вже не перший раз. Ось такий. Ну, цього ми відпустимо, хай підростає. Давай оцю сусідню лунку пливи підростати. Так, ну що, друзі, все, закінчуємо риболовлю, зараз вже та майже 5 годин вечора, такий, бачите, туман, реально нічого не видно, дуже слабо сьогодні поклював, і та тактика, яка була раніше у мене на активну рибу, коли я бігав з однією вудкою і на гру, сьогодні взагалі не працювала, сьогодні чисто карась клював на постой. Ставиш, там трохи так підрачуєш час від часу і є якісь клювання. На гру взагалі не хоче брати, тобто такий, ну, пасивний реально карась. Сім штук я сьогодні піймав, два таких там маленьких було, відпустив, ну і 5 забрав, якраз одна жарьоха буде, одна сковородка, такий більш-менш непоганий карасик, більше ладошки, якраз на жарьоху. Так що все, друзі, всім до побачення. Кому сподобався відос, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. І всім добра, миру, до нових відосів, побачимося.